Напередодні Геннадій Корбан з'явився на медогляд, який йому призначила Генпрокуратура. Утім, виявилося, обстеження пройде не у Дніпропетровську, а у Києві. І це треба зробити до 18-ї години. Заздалегідь, каже політик, його про це не попереджали. А тепер звернулися до Печерського суду з вимогою примусового медогляду. То якби я симулюю і відказуюся від проведення експертизи. Ну, я не відказуюся. Я приехал в назначенное время, в назначенное учреждение. Вместо этого они сами идут на срыв и фактически меня переадресовывают в Киев. Но они забыли взять с собой телепорт. Ну, то есть это я на чем должен был выбираться? Я же говорю, пусть Шокин тряхнет мошной и оплатит мне чартер, не вопрос. Он человек богатый. З виготовленням телепорту правоохоронці не вагалися. Вже ввечері двері квартири Геннадія Корбана виламили співробітники СБУ. Політик знаходився вдома, повернувся зі стаціонару, якраз проходив процедури та давав інтерв'ю журналістці, яка пише про нього книгу. Світлана стала свідком подій. В якийсь момент почали стучати в двері, потім її почали виламувати. Потім, по-моєму, виламали ручку і почали заходити вдома. Вся эта большая компания представителей, я так понимаю, СБУ в масках, Генпрокуратуры зашли в дом. Его достаточно быстро как бы подняли с дивана, вытащили эту капельницу из него, и он начал собираться. То есть они попросили его собраться, и он упирался, они принудительно его там подняли с этого дивана, и он начал одеваться, в общем, он оделся. И они фактически там полусилками, он упирался, ну как бы нельзя сказать, что они его вынесли, но вывели его. Для примусової судмедекспертизи у Київ Геннадія Корбана супроводжували декілька автівок спецпризначенців, везли на спеціальному медичному транспорті. Та лікар пана Корбана зазначає, ця експертиза недоречна зараз за станом здоров'я і навіть у більш спокійних умовах. Питання коронарографії, яка була предложена в плані дополнительного обслідування, в настоящий момент проведение этой процедуры нецелесообразно из-за риска самой процедуры, а также из-за тех осложнений, которые подразумеваются в ходе этого исследования. Из-за гепатонефротоксичности контрастного вещества, а также из-за ее нецелесообразности по другим моментам. Не лише забрали, а й обшукали оселю. Адвокати зазначають, це у нічний час протиправно. СБУшники оглянули не лише помешкання політика, а й квартиру його батьків. Ніхто не об'ясняє, що відбувається, і які слідчі дії можуть після того, коли вже проводились, проводитися заново. От, ніхто об цьому не знає. Об'яснити не можуть парні, які стоять, вони слуги народу. Це люди, які виконують свій долг. Ну, так можу сказати, що то, что происходит, это беспредел. Беспредел против всего, как говорится, и всех патриотов. Вже наступного дня під будинком Геннадія Корбана зібралися небайдужі дніпропетровці. Люди обурені беззаконністю так званих слідчих дій. Пугали весь город. Ну как это так? Это значит получается, что я могу идти по улице, и меня вдруг ни с того ни с сего запихнут, как раньше при сталинских временах, черный воронок, и увезут. Мы демократическая страна. Что это такое? Почему? Закони діють для одних так, а для других так. Станом на 17:30 Геннадій Корбан знаходиться в Інституті кардіохірургії у Києві. Його готують до коронарографії, а ця процедура передбачає госпіталізацію. Алевтина Варава, Ольга Володимирова та Сергій Толкач. Новини 9 каналу.